Сьогодні в Україні з робочим візитом голова МЗС Люксембурга Жан Ассельборн. Разом з Павлом Клімкіним вони вирушили до Маріуполя. Планують проїхати лінією розмежування. Дипломат хоче на власні очі побачити, що відбувається на Донбасі і як люди живуть в умовах російської агресії. Завтра Ассельборн зустрінеться з керівництвом нашої країни. Говоритимуть про співпрацю України з ЄС і про зону вільної торгівлі.